Любі наші покликівці, усім-усім великий-великий привіт! Ми раді вас вітати. Ну що, моє сонечко, ви готові трошечки потворити чудо своїми ручками? Ану, покажіть мені. Так, готові. Ну тож, будемо розпочинати. З нами сьогодні в гостях пані Дар'я і щось таке неймовірно весняне. Дар'я, доброго вам дня, ми раді вас вітати. Доброго-доброго дня, всіх рада бачити, всім привіт. Вже календарно ще у нас йде зима, але вона вже завершується. Я знаю, на Західній Україні вже настільки тепло, що мені надсилали проліски розквітли. І от ці проліски надихнули мене на те, щоб ми сьогодні їх намалювали, бо вже так хочеться весни. Я бачу, у Вікі помічниця сьогодні є, її молодша сестричка теж буде з нами квітки малювати. Так, і Ніна, я тебе слухаю. А ви знаєте таку пісню? Там, де земля красива, там мого холоду сила, де мама є щаслива, там мій дім. Ні, я не знаю такої пісні. Ну, а тепер знаю, тепер ти мені заспівала, я її тепер знаю. Супер. Там був у вас конкурс, і там ми вислали вам в этот конкурс котиків таких воєнних. Вони були з пістолетами, там іграла така пісенька. Угу. Добре. Так, дякую, що приймаєш участь у наших конкурсах. Ну що, давайте розпочинати наше заняття. Перевіримо, чи все ви підготували. Треба нам сьогодні білий аркуш паперу, на якому будемо малювати. Я просила фарби підготувати як акварель, так і гуаш. Тобто нам і ті знадобляться фарби. А також я просила підготувати звичайний або кульочок. Я вже його навіть розрізала, щоб він у мене такий великий був. Або я просила харчову плівочку підготувати. Так. Ну, в залежності у кого що є. Ну, і, звісно, водичка і пензлики нам треба. Так, слухаю, Ліночка, що за питання? Ти, Ліна? Доброго дня. Ленка. Я Ленка. Тільки не підключалася і не знаю, як кульок стелити. І ще нічого не стелили, ми ще нічого не робили, не поспішай. Тільки перевірили, що треба на урок. Ну що, тепер я бачу, що всі готові, тож ми розпочинаємо. Поїхали. Для початку ми візьмемо білий аркуш паперу, візьмемо фарби акварель. Можна ще 30 секунд, тому що до нас можна? Ще двоє діток доєднується. Ми розпочали вже всі одночасно. Так. Діаночка і Машуточка до нас доєдналися. Добре, доброго дня. Ми якраз тільки розпочинали. Взяли білий аркуш паперу і все, починаємо працювати. Дивіться, вам треба зараз обрати такий дуже широкий пензлик. Бажано найбільший, який у вас є в вашому домі, такий широкий пензлик великий. І ми будемо з вами малювати в техніці, яка називається «по-мокрому». Що означає по-мокрому? Це коли ви берете пензлик, умочуєте його в водичку і просто ось так водичкою трішки промочуєте свій аркуш паперу. Дивіться, ось так я гарно беру водичкою. Ручку піднято. Гуаш можна використовувати, але не дуже. Ясно. Зараз покажу, що ми будемо робити. Гуаш нам треба в другій частині нашого заняття. Якщо є тільки гуаш, нічого страшного. Дивіться, що ми робимо. Змочили аркуш, якусь частинку повністю не мочіть, тому що листочок висохне. І далі ми беремо будь-якого кольору фарбу. Наприклад, я взяла фіолетового і ставлю ось так крапочки. Дивіться, в мене сама по собі фарба починає текти. Я ось так ставлю крапочку тут, воно починає текти. Так само я беру інший колір, наприклад, от червоненький я зараз візьму. Ставлю крапочку, дивіться, воно в мене тече. Бачите? От, змінюю далі кольори. Наприклад, ще додам синенького кольору. І ставлю ось так крапочки. У мене розтікається фарба по усьому моєму аркушу.
там, де було зволожене. От, там, де, звісно, немає водички, воно вище не підіймається. Дивіться, я жовтого ще сюди додам трішки, помаранчевого можна. Будь-які кольори, які вам подобаються. Ну, бажано, щоб це були якісь там яскраві кольори. Можна зеленого. Так. Ну, і ми продовжуємо так само робити з усім листочком. Тобто ось так ви промочуєте знову увесь аркуш. У мене вже вода не біла, тому ось вона така почала бути рожева, але це нічого страшного. І я тут продовжую ставити кольорові крапельки. Так. Різних кольорів. Дивіться. Жовтий. І воно тече само, як хоче. Помаранчевий. Такі яскраві намагайтеся. Адже весна, хочеться тепла, хочеться сонечка. От, тому... Тим яскравіші фарби, тим класніше буде. Далі я тут знову верхню частину просто водою. Але в мене вода вже не чиста в баночці, тому такий зелений трішки відтінок. Але це не біда, тому що ми зараз додамо зверху будь-якої фарби, якої вам хочеться. Наприклад, ось помаранчева, ось червона. Зараз ще жовтеньку сюди додам. Дивіться, головне, щоб усе воно само по собі текло, як воно хоче. Це ваша головна задача. І різні кольори. Чим яскравіше, тим класніше. Дивіться, в мене весь аркуш. Але дивіться, щоб не було білого місця. Так? Тобто ось весь аркуш має бути покритий фарбою. Це найголовніше. Фіолетового додам ще. О, все, в мене всі кінчики, все закрито фарбою. Чому я так швиденько це все роблю? Ви теж так дороблюєте. Наша головна задача, щоб ще не висох листочок. Він був вологий. Ви бачите, навіть де в мене ще фарба не висохла. І ось для цього ми робимо цікавий фон. Для цього я просила підготувати кульок. От, я взяла пакетик. І моя задача прикласти його ось так от зверху. Причому ось так зжати, дивіться, тобто ви зжимаєте його, як вам завгодно, щоб було цікавенько. Ось так, я його притиснула, просто наклала зверху і трішки прижала. Тобто, як вам хочеться. Так, сяк, о, прижала. І тепер на раз, два, три. Я просто буду знімати цей кульочок. Так. Наша задача, щоб наш кульок залишив цікаві малюнки, візерунки на нашому аркуші паперу. По-перше, він згладжує кольори, по-друге, ось залишає після себе сліди. Можна повторити процедуру, ще раз прикласти. І він залишає різні такі візеруночки. Тобто це треба робити, дивіться, поки вологий ваш аркуш паперу. Тобто поки є фарба, вона не висохла. Так. Кожен працює в своєму темпі, не поспішайте. Головна задача, поки вологий папірець, поки фарба не висохла, поставити ось так пакетком. Так, не треба піднімати віліни, тому що ще аркуш вологий, воно порветься просто. От хай воно лежить, все. Можна камеру лише опустити, показати, що виходить, щоб я, ну, так, опущену камеру побачу. Так, Анжелочка, розумничка, і Вікуля з сестричкою вже зробили. А Ніна, в тебе питання є піднята ручка? Малюнку запуталась, коли я йшла, вона запуталась. Хто заплутався? Так.
Ніночка, зайчику, ми тебе не бачимо. Бачу, Віліна так робить. Ярослава ще малює. Ні, не підіймай, все шикарно, взагалі фон дуже яскраво гарний вийшов, але не підіймайте малюнки, бо вони вологі, хай сохнуть, бо зараз так можна підняти, і листочок може просто порватися, тому що він занадто зволожений. Так, Полінка, в тебе є питання? Я хотіла сказати, а що далі буде, просто не так інтересно. Зараз я розкажу. Поки підготую фарбу гуаш, якщо в тебе є. Фарба гуаш і пензлик нам буде потрібен. Далі ми вже будемо малювати з вами безпосередньо проліски. От. Проліски ми будемо сьогодні малювати білого кольору. Тому нам знадобиться біла фарба, а також нам знадобиться зелена фарба, адже у нас вони ростуть на зелених, да, скажімо так, стовбура. Так. Ну що, почнемо. Можна взяти спочатку... Пані Дар'я, прошу вибачення, до нас доєднався ще Тимурчик. Чи не могли б ви швиденько розповісти мамі з Тимурчиком, як підготувати листочок? А, ось, а, ви зробили, так вже встигли, добре. О, супер, супер. Так, шановні, нам треба взяти зелений колір. Оце бажано, щоб це була гуаш, от. І ми зараз намалюємо наше стебло для проліска. Що ми робимо? Знизу, дивіться, ми ведемо ось так товстеньку пряму лінію до гори, але на горі ми її трішки закруглимо. Ось така має вийти начебто паличка, бачите? Тобто пряма лінія, на горі ми її трішки закруглюємо. Так. І наш пролісок, він тримається, наче, знаєте, як ялинкова іграшка, така на невеличкому ось такому кінчику. Так, це наче треба намалювати півколо. От півколо намалювали. Не повністю коло, а півколо. От. Таку саму треба ніжку, тобто це стебло, намалювати для другої квіточки. В залежності, скільки ви квіточок хочете, стільки стебел треба малювати. Тобто в мене буде друга квіточка ось тут. Я так само малюю пряму лінію. Так, малюю пряму лінію і півколо. Але в мене вже друга квітка буде не така висока, як перша. І я хочу, щоб в мене ще третя була. Вона ще буде нижча. Я теж малюю наче таку паличку, і тут півколо. Ось така основа для нашого проліска. Він буде гарний у нас. Так. В залежності від того, скільки квіточок ви хочете. Якщо ви хочете більше квіточок, ви можете ще додатково стебло намалювати. Якщо вам достатньо трьох квіточок, ось три намалювали, і все. Поліна, яке в тебе є питання? А можна фен просунути, щоб швидше висохло? Що ще раз? Можна фен просунути, щоб швидше висохло? Можна, треба, так.
Якщо надто вологі, тобто дивіться, у мене через те, що я пакетиком коли промочила, в мене дуже швидко висих аркуш. Якщо у вас дуже волого, або чекайте, щоб підсохло, або от феном можна підсушити, звісно. Так. І Оленка щось хотіла ще спитати, так? Я трошки не так зробила. Що саме ти не так зробила? Я вам покажу. Добре. Так, ми намалювали три таких стебла. А тепер нам треба намалювати саму квітку. Сама квітка буде білого кольору. Це бажано робити гуашю, тому що якщо це акварель буде, вона не така густа, вона не перекриє задній фон. Тому я просила підготувати гуаш. У проліска у нашого є три, нам буде видно три пелюсточки. От. Ми малюємо одну пелюсточку, ось таку прямокутну, наче овал такий, дивіться. Одна пелюсточка, овал. Малюємо звичайний овал, ви вмієте малювати овал. Далі, другу пелюсточку, це так само овал. Але вона росте до зеленого цього кінчика, якого ви малювали. І третя пелюсточка, це теж овал. Ось так три пелюсточки я зобразила. Так. Далі так само ми малюємо три пелюсточки для інших квіточок. Тобто три овали малюємо. Ось раз. Відразу фарбою навіть, так? Ми намалюємо олівцем, а просто поверх фарби. Якщо фарба густа, то результат буде класний. Тут класно, у мене, наприклад, на зелений стебло заходить, воно трішки змішується з біленьким кольором і виходить, наче справжній такий природний колір квітки. Так. Ось у мене друга квіточка така от вийшла. І малюю третю свою квіточку внизу. Я вам потім наведу камеру, покажу краще, як виходить. Хоча мені здається, непогано видно і так. І третя квіточка ось тут. Так само, хто там, можливо, тільки доєднався, три пелюсточки додаємо. Пелюсточки малюємо, як овали, повторюю, до зеленого стебла. Ось так. Три квітки готові. У мене готові, ви дивіться, як ви там справляєтеся. Так, а в нас є ручка піднята від Ніни. Угу. Ніна, прошу. А можна зробити корони моїм цвіточком? Ти можеш дофантазувати і доробити все, що тобі хочеться, так. От. Але, звісно, ця робота не завершена, тому що не росте рослина,
лише на стебла. Кожна рослина має листочки. У проліска листочки, вони довгі, так само, як і у тюльпана. Тобто довгі листочки, ви маєте ось такий, дивіться, довгий, прямий листочок намалювати пензликом, ось так прямо протягуєте лінію. Оце буде листочок проліска. От. І, звісно, він не один, а їх багато. Тому ось тут донизу, там, де ваші проліски намальовані, ви маєте зобразити велику кількість листочків, аби доповнити свою роботу. Листочки малюєте там, де вам хочеться. Але головне, щоб тут знизу вони були намальовані і догори. Знизу догори. Ось. Такі справжні листочки нашого проліска. Біля кожного стебла має бути листочок. Так. Чим більше листочків, тим буде гарніша ваша робота. Так, донизу малюєте не один, а багато-багато листочків. Головне, щоб вони були такі видовжені, тому що у проліска вони видовжені, вони не круглі. Так? От. От такі у нас будуть проліски. Так. Ну, а хто зі мною на заняттях не вперше, я завжди люблю допрацьовувати свої роботи і люблю використовувати таку техніку постукування, я її називаю. Я вам зараз покажу, як це робиться. Але це за бажанням. Хтось хоче домалювати до своєї роботи корону, а хтось, можливо, використає такий метод, як я. Але перед цим у Оленки є питання, я тебе слухаю. Оленка? Я мені не вийшло, а потім наскільки було рочки, цукерки, і в мене получалося ось таке. А в тебе заблюрений екран, сонечко, не бачу, що в тебе вийшло, зайчика. Якщо ти відкмиш заблюрений екран, я побачу, що в тебе вийшло, а я не бачу його екрану. Тобі треба вимкнути функцію розмиття екрану, тому що ми не бачимо. Або сфотографуєш, ти не сфотографуєш? Трошки. Зайчику, ми бачимо дуже розмито. Котику, якщо ти зможеш вимкнути функцію розмиття екрану, ми тоді зможемо краще побачити. Як так. Всі малюють, круто. Молодці, так, так. Обов'язково в кінці заняття, так, коли ми завершимо, ви надішліть свої роботи в Телеграмі, тому що одна справа показати це на відео, а друга справа – розглянути, які саме у вас малюнки вийшли, тому обов'язково прикріпіть готові роботи. Вау! У Ніни я бачу, вау! Вау, нічого собі! Там ціле поле і небо таке рожеве. Клас, Ніна, дуже гарно. Дивіться, який я ще лайфхак такий пропоную. На пензлик набрати якого-небудь кольору. Ну, наприклад, там я взяла жовтий. І, але така має бути зволожений пензлик, тобто водичку, фарбу. І ось так пальчиком, дивіться, ось я пальчиком, бачите, беру, стукаю по пензлику
І в мене такі крапочки з'являються на моїй роботі. Так, я взяла трішки такого жовтого. Я зараз так само хочу ще білих крапочок додати. От, так само білої фарби я взяла на пензлик. Бачите, білий. І так само топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ зробила. От. Це додає такого цікавенького фону. І так само я ще, мабуть, хочу чи червоний, чи бордовий. Зараз бордовий, мабуть, наберу. І бордовий зроблю так само. О, бордовий, так. Додам кольору в своїй роботі. Так, от. І воно таке цікавеньке виходить, додаткові плямки на вашій роботі. Вони додають, щоб ваш, знаєте, фон не був таким сумним, а цікавим. Ось такі мої проліски сьогодні вийшли. От, ви свій аркуш краще не підіймайте. Якщо тільки висохла робота, тоді можете підняти. Я ближче покажу проліски, дивіться, які в нас, щоб ви бачили листочки. І ось так це все в комплексі виглядає. Ярослава, я бачу твою роботу, вона шикарна. Вова, супер. Хто ще готовий продемонструвати роботу, можете показувати. А хто завершує, той завершує і потім надійшли нам в Телеграм. Аня, ух ти, як гарно. Лена, бачу, Леночка, бачу. Тимур, яскрава така в тебе робота. Ще мені надійшли, потім я подивлюся. Віка, вау, фон просто у вас вийшов бомбезний. Мені дуже подобається. Яскраві, коли фарби, дуже круто. Діна, ага, Діана, бачу. Полінка, вау. Ну, одне тепер прохання до вас – це сфотографувати і надіслати нам ці роботи, тому що, ну, справжня весна у нас, правда? Краса просто. Чудово. Ви впоралися з завданням, мої юні художники. Я дякую вам за урок і буду чекати вас на наступних наших заняттях. До побачення. Дякую вам, пані Дар'я. Неймовірні роботи. Обов'язково надсилайте нам свої роботи в коментарі для нашої щотижневої виставки. Вийшло просто неймовірно і вже хочеться трошечки весни. До всіх на виставку, обов'язково. Так, до наступних зустрічей, мої любі. Всіх цілуємо, обіймаємо. Ви розумнички, па-па. Па-па.